Проїхався смугою громадського транспорту. Чекає листа щастя. Від сьогодні камери автофіксації фільмуватимуть нові порушення правил дорожнього руху. Щоправда, поки це робитимуть не всі пристрої. У столиці проїзд смугою для автобусів і тролейбусів фіксуватимуть на бульварі Дружби народів. У патрульній поліції обіцяють незабаром налаштувати інші камери. Нині у Києві та області встановлено півсотні спеціальних камер, які фіксують перевищення швидкості. Якщо вірити правоохоронцям, то за останні 8 місяців кількість аварій на цих ділянках знизилася втричі. В майбутньому відеокомплекси фіксуватимуть ще й перетин подвійної суцільної лінії та проїзд на червоний сигнал світлофору.